Поїхали на гастролі і не повернулися. Львівська опера розслідує інцидент з артистами. Троє учасників трупи не повернулись в Україну після виступу в Естонії та Фінляндії з балетом «Дон Кіхот». Серед них провідний соліст Андрій Михаліха, його дружина Юлія Михаліха-Рома, а також балетмейстер Богдан Ключник. Керівництво Львівської опери розпочало службове розслідування. Офіційну інформацію про ситуацію обіцяють надати згодом. Тим часом із сайту оперного прибрали фото та інформацію про працівників-утікачів.